Це зруйнована синагога в Бережанах. До стін будівлі учасники акції кладуть камінці. Директорка Бережанського краєзнавчого музею Наталія Бойко розповідає, за традиціями євреїв, до могил загиблих такі камінці приносять замість квітів. Прийшла вшанувати загиблих під час Голокосту бережанка Ганна Семеняк. Жінка розповідає, живе неподалік синагоги. Я пам'ятаю ту будову ще дуже в гарному вигляді. Всередині ще були розмальовки, була підлога, був балкон. Пізніше тут зробили склад. Значить, тримали тут цибулю, бараболю, знаєте, торгували. І тут зробили той склад. Директорка Бережанського краєзнавчого музею Наталія Бойко каже, за даними істориків, у Бережанах та околицях міста до Другої світової війни проживали близько 6 тисяч євреїв. В нашому місті мирно довший час проживали різні етноси – це євреї, поляки і вірмени. І якраз тих євреїв було в нас найбільше. Вони проживали в центральній частині нашого міста, кругом Бережанської ратуші. І вони займалися торгівлею. На першому поверсі ратуші вони практично займалися крамниці, і з східної сторони там було їхній квартал, де вони проживали. Але як можемо, так ми зберігаємо пам'ять, тому що це є частина нашої історії, і вони відіграли важливу роль нашому, тому що розвивали торгівлю і були частиною бережан, хоча б інший етнос, але це бережанці, їх можна так назвати. Перше гетто у Бережанах сформували восени 1942 року, розповідає працівниця краєзнавчого музею Вікторія Порохняк. Євреям заборонили вільно пересуватися по місту, за те, щоб вони могли покинути його, їх розстрілювали. Перша облава сталася ще восени 1942 року. Під час цього постраждали близько 1200 євреїв. Друга облава, вона вже відбувалася в 1943 році, в кінці березня, початку квітня. Вона тривала 3 доби, і також після того вже в живих залишилося тільки біля 2000 осіб. І остання вже така найбільш масове ще таке знищення євреїв відбулося вже 12 червня 1943 року. Це якраз було на наші зелені свята. Євреї вивели на урочище Окопівську, де зараз є єврейське кладовище, і біля 1400 осіб просто розстріляли. Тобто це дуже така важка сторінка в нашій історії бережанській, тому що бережани завжди були дуже мультикультурним містом. Бережанську синагогу побудували в 1638 році. Вперше синагогу було зруйновано під час Першої світової війни. Тоді радянські війська спалили частину міста. Вдруге її зруйнували під час Другої світової війни у період Голокосту, розповіла Вікторія Порохняк. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.